Андрій, Бажян, біжи навчи. Да, Арій вже може сам вчити. Тільки наліво. Теоретично вчити то можу, а стріляти не завжди. Ай, на. Ну, сили відчуваєте? Живий. Трошки менше сили. Ура! А, ваш? Кому ж потрібно? Кому хто потрібен? Ти. І багатьом потрібно. Так, зверніть аудиторію. Розширте. Ого, а це я не була. І навіщо я потрібний? І навіщо я потрібний? І навіщо я потрібний? Молодець, Даша. Ой, це ще може бути. У Одесі вересень. Нічого, все нормально. Все нормально. Ріжемо друг друга руки, так? Дома діла. Які у вас які станці? Танці чи що? Руки обоє порізав, схопився за лезвіє. Пальці. Ви захопилися, чоловіки. Такі станці в них були, а не то. Ритуальні. Так, вибач, фехтування це і є? Взагалі на ножах у танці. Боже, ви хоч не порубайте. Та ні, до нього. У вас на фоні такого, так? Два вступився. Біжа три. Чиї ці тапочки постраждали? Ні, він замірив. Вон. А, той замірив. Тоже ж вон зацепляє, ну не такой. Рома. Там тільки цель виставляє. Ні, мальчик, це вже не називається. Це вже. Виставляється цель вот. Хто це слідуючий йде? О, капці поправте. Ні, попробуй з Андрієм. Попробуй з Андрієм, в нього зовсім інша так. Ось моя цікава зброя. Вже здавайтесь краще. Може, ще раз? Царапана. Живослава, вона безстрашна. Вона давить і все. Вона просто давить. Так хоч третій раз давайте. Стидно від жінок програвати. Відігруйтесь. Це вже все, правда? Я дізнав, ти вже помирати. Хто наступний? Хочу випробувати щастя. Покрашайте молодого. Дивіть мені якось зразу. Вже руку, тільки не підступишся, в неї захист з усіх сторін. Цікаво, куди вона дивиться? На очі чи куди? О, вона конкретно дивиться. В очі дивиться? Ні, вона все дивиться за противником. Зараз вона дуже не рухає. Розкажи достойно, як для жінки. Ні, не попалися. Не стало. А він дуже достойно. Достойно, ще достойно. Як для жінки це добре? Живослава, ми вас на практику йде. Андрій, я просто і правда. Андрієм бороться, так? Було чи ні? А вона йде за ним чекає. Живославу з наскоку не візьмеш, Андрій. На настойчива жінка. Яка різниця? Відбивається? Ти ж, Андрій, ти розумієш, що вона веде бій? Ти розумієш, що вона веде бій? Вона тебе загадає. Я ледь стяг із себе. Андрій, що я середній бою? Андрієм драться. Загонили, дивіться, молодого захекався.
слухай, можна проводити практики по такому, ні? Можна. Дави його, Гада, дави! До собаки його! Ангійська рахманська традиція – це за... Собаки щось треба зробити. Такі практики, чи ні? А чому б ні? Собака ваша сильно хвилюється, треба її десь у лапку посадити. Львів'яни ж там вивчають різні єдиноборства і так далі. У мене було 4 місяці. Та ну що, вимарана. З молодими дівчатами. Ну що, прикинь, що забрали?